Треба було зібрати прем'єра на першій панелі. Я думаю, це би нам десь на місяць-два би прискорило ще шлях. Шановні колеги, ну насправді дуже цікава тема конференції і тема нашої сьогоднішньої панелі, тому що дійсно конкурують і компанії, і міста, і країни, і конкурують вони за інвестиції, за робочі місця, і в кінцевому випадку за таланти, за людей, за людський капітал. Ця конкуренція глобальна, вона перманентна і вона дуже жорстка. І те, що ми бачимо, що в світі сьогодні відбувається не стільки навіть конкуренція на рівні конкретного бізнесу, скільки на рівні тих умов, які створюються для того, щоб бізнес ставав національним чемпіоном, а потім і глобальним чемпіоном. Правила гри, які створюють держави і муніципалітети, вони є не менш вагомими і не менш впливовими, ніж ринкові сили. Ми це з вами бачимо по нашому повсякденному життю, я наведу вам пізніше кілька прикладів. Тому правила гри, умови, законодавство, міжнародні торгівельні угоди, вони є надзвичайно важливими і вони визначають дуже часто успіх або поразку тієї чи іншої компанії. Стане вона національним чемпіоном і вийде на дуже потужно там на 50 світових ринків, або вона залишиться стартапом чи взагалі збанкрутує. І я хотів би сьогодні свій виступ дуже коротко присвятити лише трьом питанням. Одна велика економічна проблема, одна велика інвестиційна можливість і кілька інструментів, якими можна цю можливість реалізувати. Можна презентацію поставити? Можливо, перший слайд проблема буде дещо в розріз з тією інформацією, яку ми з вами чули на першій панелі, да? Але ми маємо бути відверті. Ну, слава Богу, я думав, цензура. На КМФ це дуже не схоже. Подивіться, будь ласка, на цей графік. Наверху ви бачите торгівельний баланс України. Да? Це те, що ми продаємо за кордон, мінус те, що ми купуємо за кордоном. Да? Експорт мінус імпорт. Подивіться на ці показники. Минулого року майже мінус 9 мільярдів доларів США. Дірка торгівельного балансу. Наступні роки – це прогноз. Це, до речі, той макропрогноз, на якому побудований проєкт бюджету, який внесений в парламент. Що це означає? Це означає, що ця фундаментальна структурна проблема, вона згідно прогнозу уряду буде лише поглиблюватись. І виходячи з цього, вони роблять фінансовий план життя країни. Негативний торгівельний баланс послаблює економіку. Він знищує робочі місця. Він виштовхує українців за кордон. Він робить гривню слабшою, а ціни в країні штовхає догори. Це одна з найгостріших економічних проблем, яку ми сьогодні маємо. Більш того, безумовно, він частково компенсується коштами, які українці, вимушені заробітчани, перераховують за кордону, передусім, до речі, з Польщі, перераховують в Україну. Це майже 9 мільярдів доларів США. Але ми ж з вами розуміємо, що це абсолютно ненормально. Ну не може сучасна європейська країна з таким багатствами, людським капіталом, природними багатствами виживати торгівлею людьми. Не може, не повинна. Ми маємо обрати інший шлях. З чим пов'язана така абсолютно критична ситуація? От два ключових фактори. Перший – проникнення імпорту. Подивіться, імпорт в Україні 54% від ВВП. 54%, тоді як в США і в Китаї менше 20%. В Турції – 29%. Тобто, катастрофічна імпортозалежність економіки з одного боку, це стосується в тому числі сфери державних закупівель. А з іншого боку, подивіться на наш експорт. Експорт на душу населення в Україні майже в 20 разів менше, ніж в Німеччині.
Різниця з нашими країнами-сусідами в Польщі в 6 разів більше експорт на душу населення, в Туреччині в 2 рази вище. Тобто ми дуже багато імпортуємо з-за кордону і дуже мало туди експортуємо. І це одна з ключових проблем економіки, не вилікувавши її, говорити про розвиток, про шлях євроінтеграції в економічному вимірі, про перспективу того, що українці не будуть їхати за кордон, а вимушені мігранти повернуться в Україну, про це говорити не приходиться. Треба вирішувати цю проблему. Але ця проблема створює велику можливість. Ця можливість полягає в тому, що якщо ми повернемо здоровий глузд в економічну політику, перестанемо розкидатися тими ресурсами, шаленими ресурсами, які має наша країна, то ми можемо збільшити нашу економіку не на відсотки, не на десятки відсотків, а в рази. Я наведу вам лише кілька прикладів, які вони наочні, вони дуже добре відомі, вони резонансні. Це те, що Україна нещодавно купила за кордоном. Да? На мільярд доларів контракт на поставку американських локомотивів. Да? Там передбачається певний рівень локалізації. Але з іншого боку, це прямий вплив негативний на торгівельний баланс, і це мінус в формулі ВВП. Київ купив на 70 мільйонів доларів польські вагони, замість того, щоб купити львівські, або запорізькі, або одеські чи дніпровські трамваї. Да? На 650 мільйонів доларів США купили вертольоти французького виробництва, коли Запоріжсіч виробляє не гіршої якості і дешевші в рази. Розумієте, 650 мільйонів один контракт. Так це ще без додаткової вартості обслуговування і так далі. Там мільярд набіжить. А що таке мільярд? Мільярд – це майже відсоток ВВП. Причому, наголошую, мінус 1% ВВП. Кожного року купуємо за кордоном, причому на 75-80% в Росії, в Білорусі пальне. Да? Дизельне паливо, бензин і так далі. Країни, які взагалі не мають або мають абсолютно мізерну видобуток нафти, наприклад, Туреччина, да? Ну, нафти там менше, ніж в Україні на порядок. Так вони в 8 разів більше виробляють бензину, ніж ми. Тобто це практичні приклади. Чи папір. Україна купує щороку паперу на півмільярда доларів США. Це при тому, що ми маємо ліси, фантастичні ліси, да? Які донедавна, поки ми не провели мораторій на експорт лісу-кругляка, вони абсолютно без жодних перепонів законно вивозилися за кордон, там з них роблять папір, і потім нам цей папір продають. А коли не вистачає грошей, кажуть, так ми вам кредит дамо, тільки умова одна, відмініть мораторій на експорт лісу-кругляка. Тому треба повертати здоровий глузд в економічну політику. І тут є кілька рівнів інвестиційної можливості, які ми можемо розкрити через докорінну зміну економічної політики країни. Подивіться, це умовно, да, наш розмір економіки, як вона є сьогодні. Якщо ми включаємо політику розумно, я підкреслюю, розумного імпортозаміщення, ми можемо додати ще як мінімум третину додаткової української економіки створити. Тобто просто не розкидатися ресурсами, які ми маємо сьогодні, в тому числі грошовими. Ті товари, які Україна виробляє сьогодні сама або здатна виробляти, купувати їх у українських виробників, і це перш за все стосується сфери державних закупівель, коли закупівлі робляться за наші з вами кошти. А це на хвилиночку 400 мільярдів гривень на рік. Це шалені кошти, які можуть бути імпульс для розвитку української економіки. Другий рівень інвестиційної можливості – це розвиток внутрішнього ринку. Це значно більш системна довгострокова стратегія, ніж імпортозаміщення. Да? Імпортозаміщення – це лише маленький елемент. Да? Розвиток внутрішнього ринку. Подивіться на наші інвестиційні потреби. Подивіться на стан нашої інфраструктури. Доріг, комунального господарства, рухомого складу, трамваїв, тролейбусів, чого завгодно, в усіх містах України. Та все ж зношено на 80-90%. І його треба модернізувати. І не тими темпами, як сьогодні, а в 5-10 разів більшими темпами. І це є розвиток ринку.
І є конкретні інструменти, і цільова грошова емісія, і запозичення не на проїдання, не на затикання бюджетних дірок, а саме на розвиток, на модернізацію інфраструктури. І це треба, і обов'язково будемо це робити. І нарешті третє – це експортна експансія. Сьогодні поважний віце-президент General Electric наголошував, що дуже багато країн готові підтримувати Україну через свої експортно-кредитні агентства. Про що йде мова? Продавати свої товари, в тому числі машинобудування, підписувати мільярдні контракти за допомогою своїх експортно-кредитних агентств. А ми хочемо, щоб наші українські виробники і суднобудівники, і ті, хто вертольоти будують, і ті, хто літаки будують, і всі наші промисловці отримували таку саму підтримку, як її отримують в Німеччині, в Польщі, в Словаччині і в інших країнах Європи. Я вже не кажу про країни Азії, які проводять значно більш агресивну експансіоністську політику, спрямовану на просування експорту. Тому погана новина, що ми сьогодні дуже залежні, економіка дуже слабка. Гарна новина, що за рахунок зміни економічної політики, розвитку власного виробництва, імпортозаміщення, розвитку внутрішнього ринку, експортної експансії, ми можемо докорінно виправити ситуацію, і через 5 років країну дійсно буде не впізнати в гарному сенсі цього слова. І нарешті, останнє, на чому я хотів наголосити, тому що, безумовно, це не план, це не якісь, знаєте, там пусті слова чи лозунги. Да? Треба діяти на рівні інструментів. Я наведу вам лише декілька прикладів того, що ми пробиваємо, от буквально пробиваємо в парламенті для того, щоб дати українській промисловості гідні умови конкуренції з закордонними конкурентами. І на внутрішньому ринку, і на зовнішньому. Індустріальні парки. Це законодавство вже прийнято в першому читанні. Воно надає системні податкові і митні стимули для того, щоб було вигідно в Україні виробляти товари, завозити сюди сировину, брати українську сировину, виробляти готову продукцію і продавати її, в тому числі за кордон. Це дозволить нам конкурувати за залучення інвестицій з нашими країнами-сусідами. Якщо ми цього не будемо робити, нещодавно директор Світового банку по нашій країні Сато Каханен зазначила, що нам знадобиться 100 років, щоб наздогнати Польщу, якщо ми будемо рухатись існуючими темпами. Я десятки разів наголошував на цьому на виступах в парламенті, з центральних каналів. Це не теорія, це практика. Якщо ми не робимо умови, подібні до тих і кращі, ніж існують у наших країн, сусідів, друзів, конкурентів, то ми залишимося в минулому на узбіччі, на економічному узбіччі Європи. Друга ініціатива. Вона минулого сесійного тижня розглядалася в парламенті і не вистачило буквально 30 голосів, щоб її прийняти. Але ми будемо виносити її на повторне перше читання. Безкоштовне приєднання до інженерних мереж. Ми хочемо, щоб в Україні той, хто будує будь-який цех, завод, агрокомплекс, міг прийти і отримати підключення до електрики, газу, води, каналізації, так як він це може зробити в США або Ізраїлі. Тому що інвестиційна складова тарифу вже покриває ті витрати, які монополіст, по суті, незаконно вимагає з будь-якого інвестора. Це стратегічний закон, який зніме бар'єр на інвестування в українську економіку, в реальний сектор української економіки. Третє – це експортно-кредитне агентство. Сьогодні вже кілька разів, Володимир Григорович, і ви задавали це питання, да, і ми говорили з Василем Вікторовичем про це. Це одна з ключових ініціатив. 25 років ніхто не міг провести цей закон в парламенті. Ми це зробили, ми провели цей закон. Але уряд досі не створив експортно-кредитне агентство. Що це таке? Це спеціальна інституція, завдяки якій українські виробники-експортери, передусім машинобудування, будуть отримувати кредити, менше 10% гривні ці кредити будуть коштувати. Тому що інші країни це роблять. Білоруси так нам продають свою агротехніку. Французи так продають свої вертольоти, поляки так продають свої трамваї.
То ми не маємо бути дурні, ми маємо навчатися у них і запроваджувати аналогічні інструменти. Саме тому ми зараз в бюджеті закладаємо кошти на підтримку експорту через експортно-кредитне агентство. Купуй українське, плати українцям. Стратегічна абсолютна ініціатива. В США закон «Купуй американський» діє, вдумайтесь, з 1933 року. І досі він є діючим. Це частина федерального законодавства. Преференція при державних закупівлях віддається локальному виробнику. 12-відсоткова цінова перевага. І ще є обмеження. Хочеш продавати на державні закупівлі? Локалізація 40-50%. Простою мовою, будуй завод в країні, якщо хочеш продавати туди товар на державні закупівлі. Хочеш папір продавати на 100 мільйонів доларів на держзакупівлі? Будуй в Україні завод. Оце є та політика і той підхід, який дозволить вирватися з тієї прірви бідності і залежності, в якій ми сьогодні, на жаль, знаходимось. Can you leave it? Ви не могли би залишити попередній слайд на екрані, будь ласка? Ви ще ж не завершили? Я хочу наголосити, що завдяки оцьому інструментарію, який я назвав, абсолютно реально, в дуже стислі строки, да? Це не 10 і не 20 років, абсолютно реально за кілька років розігнати українську економіку з 2-3% зростання сировинно-боргового дрейфу, який ми маємо сьогодні, до 8-10% здорового зростання, яке базується на експорті, на покращенні торгівельного балансу, яке базується на залученні інвестицій. Тому що в країні, яка спеціалізується як донор на експорті сировини людей, не потрібно залучати інвестиції. Подивіться, сьогодні в країну приходить 2 мільярди прямих іноземних інвестицій на рік. Це нічого. Нам для того, щоб вирівнятися з Польщею за рівнем інвестицій на душу населення, треба 200 мільярдів залучити. Так оці інструменти, які я щойно назвав, кожен з цих інструментів прискорює зростання ВВП мінімум на 1, а то і на 2% на рік при тій існуючій базі, яку ми маємо сьогодні. Тому я хочу на цьому повернути слово модератору і наголосити, що дуже важливо не пливти за течією, не сподіватися на те, що вільна рука ринку винесе нас на острів благополуччя. Не винесе. Залишимося сировинним експортером і донором людей, якщо не зробимо таку економічну політику, яка буде робити наших виробників, наших експортерів сильними і успішними. Дякую вам. Дякую.